Сьогодні до нашої студії завітала Альона Радкугло, голова правління благодійного фонду. Доброго ранку, Доброго вітаємо ранку. вас в нашій студії. Вже не перший раз ви у нас в студії Ні. і анонсували відкриття цього магазину. Давайте ж трошки знову нагадаємо, що це за магазин, тому що благодійний магазин Charity Shop. Що воно таке і коли відкрилось? Ми відкрились 15 марта, перший в місті благотворительний магазин. Повністю соціальний проект, ну так почти місяць ми працюємо на грані з екологічним проектом. Нам благотворительність передають жителі речі, ми їх реалізуємо. Вся прибуль йде на благотворительність, так як наш фонд допомагає дитячій онкогематології. Ми плануємо прибуль направляти в першу чергу туди. Чому екологічний? Тому що, ну, ми, во-первых, не используємо пластикові пакети. Якщо буде время, я розкажу, хто нам їх робить. Ми віддаємо излишки безпритульним, малообеспеченным. Нам дают заявки люди, там какие вещи кому нужны, нуждающимся. Мы Тобто собираем не тільки эти. продаєте, ви збираєте речі ще, і потім їх, якщо вони не підходять, чи як? Ну, естественно, не все продается. Так, давайте розказуйте, що і Ну, як там відбувається цей продаж. У нас пока сложно судить, потому что мы всего лишь 3 недели работаем. Да, естественно, нам приносят намного больше, чем мы пока реализовываем. А нас мало знают. Приходите, пожалуйста, к нам, у нас много интересного. Но по статистике этих магазинов вещей приносится в 6 раз больше, чем их реализуется. Естественно, их нужно куда-то отдавать. Мы отдаем их, как я говорила. Вот в этом году, за эти 3 недели мы отдали 20 килограммов вещей. Ого. Это беспритульно. Как раз были вот эти вот холодные Місяці, да, месяц оцей в марте. четвертий місяць Да, зими. и мы вот им очень сильно помогли. Потом мы, остается даже ветошь. У нас есть такой пилотный проект, когда мы, где есть на передержку животных берут, мы туда плетем коврики, да, из вот этих вот ветоши, да, и отдаем эти коврики туда. То есть у нас не остается, мы планируем, что у нас ничего не должно оставаться. Тобто все, що не продається, все одно йде кудись, все Да, одно передається, щоб не да, залишалось речі і постійно йде обіг речі. да. Да, Так, да, да. слухайте, розкажіть трошки про те, як приймаєте одяг, який можна давати. Бо ну я думаю, всі розуміють, що благодійний магазин других рук це несуть все, що є вдома зайве, що не носиться, але можуть і нести щось і порване, щось і брудне. От розкажіть трошки про це, Это як проблема. приймаєте. Мы, если вы, да, читали нас, мы везде пишем, что мы принимаем чистую одежду, мы принимаем целую одежду. И я уже стала писать так. Желательно нам приносить одежду, которую бы вы сами хотели купить. Понимаете, да? Потому что нет смысла, ну представьте, ее кто-то должен купить. Потому что первоначально мы хотим помогать детям, которые нужны средства, да, или отделению, которому нужно оборудование, лекарства. Нам нужны, ну, грубо говоря, деньги, нам нужны наличные. Все остальное это уже второстепенно, важно, но на втором месте стоит, да, и поэтому вещи должны быть достойны. У нас очень много достойных вещей, действительно, приходите, посмотрите. Но люди несут, конечно, разное. Різне несуть. Ну, я бачила на сторінці, що багато хороших речей. Очень, да. І навіть трошки розкажіть про ваші онлайн-примірки, тому що, думаю, це цікаво. Можна побачити там якісь відеоролики, якісь фото. От розкажіть про це. Для Ну, чого? мы недавно, опять-таки повторюсь, открылись. Нам надо как-то о себе говорить и как-то показывать, и не ждать клиент, когда придет к нам, да, в магазин. Не те времена. Мы стучимся ко всем сами. То есть у нас есть страница на YouTube-канале, и я пытаюсь на себе. Тобто ви самі берете. Ну да, я бачила, що ви самі їх приміряєте і Да, показуєте, так? и показываю, да, Наскільки кстати, це дієво? очень дієво. Розкажіть про. Ну, у нас был такой день, когда у меня все, что я показала, тут же был отклик, и все это, вот как я комплекты показывала, так они удачно были сложены, что зрительницы также это все и покупали. Вот детские вещи очень хорошо. Вот как я их скомпоновала, да, так как у меня маленький ребенок по одному возрасту, я примерно представляла, то так, это вот комплектиками, так клиенты наши покупали, очень были довольны. У нас же цены еще
що дуже доступні. Так, розкажіть про ціни, бо я знаю, що ви ну, не зовсім так якісь конкретні ставили, чи конкретні, як розказуєте? Ні, ну, у нас є примірна так схема, верхня одежда вот, стоїть стільки-то, ну, це все одно, у нас, мабуть, ні одної, ні одежди, речі дорожче 200 гривень. А у нас цікаво. Є і пуховики, да, ну, от, от були, да, ще в марті, і фірмені джинси, у нас манго був світшот, у нас багато фірменних речей, дуже хороші джинси. Ну, от у нас от такі от ціни. Звісно, дітські ми до 100 гривень намагаємося ставити. І от ти от так от смотриш. Я ще так, така у мене фішка є, у мене нет круглих. Круглих, так. Да, то есть или 73, или 86. Боже, а це не важко потім шукати значок? Нет, ну, потому что, он, опять-таки, цель, а гривна тоже играет какую-то роль. Человек незаметно 85 или 86, а для нас очень даже заметно. Слухайте, ну, скажіть, дивіться, три тижні ви, ну, от, приблизно, да. так вже працюєте. Що вдалося зібрати і чим допомогти, можливо, діткам? Що, можливо, організувалось на Великодні свята? Значит, нам удалось собрать, если по вещам, нам передали приблизительно 100 килограмм вещей. Маркировано у нас до 300 вещей. Да? То есть это то, что есть в продаже, что-то уже из этого, естественно, продалось. У нас есть выручка, соответственно, но давайте не забывать, и об этом я тоже очень много писала, у нас есть аренда. И никто нам ее не собирается благотворительностью заниматься, да, каким ось бы, так, так. да. И мы призываем людей, чтобы к нам шли. Чем больше у нас людей, чем больше у нас выручка, тем больше у нас будет прибыли для того, чтобы ее направить на благотворительность. Этот ми, потому что как бы нам ни приносили бесплатно вещи, нужно понимать, что аренда, тремпеля, торговое оборудование нам это не принесли. Ага, вам ще... давайте тоді по списку, що вам ще треба. Нам можливо, чого, нужны... чого вже не варто нести, можливо, що, чого вже багато, і що вам треба нести, що от людям дійсно цікаво. От якщо для магазину, якщо от хтось хоче допомогти іменно не вещами, а от нашому ділу, да, присоединитесь, нам дуже потрібні плечики елементарно, тому що как бы плечика стоїть 4 гривни, да? Но у нас вещи, которые есть по 4 гривни, і то есть, ви понимаете, да? Обмін. Да, і получається, що, а потім, да, сколько, как вы помогли детям. Плечики купили. Понимаете? Так. Плечики, всякие, пожалуйста. Треба, нам нужна мужская одежда. Очень мало, а запросы есть. Очень мало несут мужской одежды действительно в хорошем состоянии. Видно, что мужчины у нас до последнего носят вещи. Экономні такі, ну жінки хай міняють, а чоловіки до останнього. Большие размеры просят, но мало несут. А так, в принципе, вот обиход, посуда, очень хорошо идет посуда. Ну, я думаю, так, це дійсно всім господиням потрібно. Вот. Ми приймаємо все. Детські книги. Ви не представляєте, як у нас хорошо йдуть детські книги. Пожалуйста, несіть. Вот, у воспитанні. Вот это очень хорошо йде. Тобто, ну, ніколи біжутерія. Вона улітає у нас. Так, треба переглянути вдома свої шафи, можливо, да. якісь дитячі книжки вам принести. Давайте нагадаємо ще, де вас можна знайти, от щоб приносили. Пункт прийому у нас это на мив Озерна 9. Озерна 9, запам'ятовувати, носіть речі, да. я думаю, не зайвим буде роздивитися, що є в шафах зайве, але носіть таке, щоб ви самі купили. Не забувайте. Приходите к нам, у нас действительно очень-очень много интересного, у нас очень доступные цены, и покупая у нас, ви помогаете дітям, ну, это очень важно. Добре, дякуємо вам. Дійсно, дякую. Дякую за таку ідею, бо дійсно класно. Я нагадую, що Альона Радкоглу, голова правління благодійного фонду, була сьогодні у нас в гостях, розказала про перший благодійний магазин Charity Shop у нашому місті. Думаю, варто все ж допомогти. Продивіться свої шафи, дістаньте все, що вам не треба, що зайве, перегляньте його і несіть, бо так допоможемо дітям.